Продовжуємо випуск про події спорту. Великий спортивний форум відбувається в Коломиї. Саме у нашому місті проходять змагання на Кубок України та Чемпіонат України з пауерліфтингу. До столиці Покуття приїхало майже 500 спортсменів, а також відомі тренери та представники влади. До слова, Коломия – єдине місто в Україні, яке погодилося прийняти у себе ліфтерів. Як відбувся перший день заходу – далі у сюжеті Надії Плюхіної. Збірна команда Івано-Франківської області на кубку представлена лише 5 дівчатами і 4 хлопцями. Через карантин не вдалося провести відбір до збірної, був відмінений і кубок області, каже головний суддя змагань Валерій Тимків. Проте це не завадило нашим землякам стати кращими. Представниця нашого міста Коломиї Бабурова виграла перше місце, стала переможницею Кубка України. І також приємно, що з міста Івано-Франківська дівчина теж завоювала друге місце. Так що ми сподіваємося, що наші дівчата знову підтвердять високий клас нашого пауерліфтингу в області і в Україні. Сьогодні пауерліфтинг – один із найпоширеніших видів спорту. Торік наші спортсмени в командному заліку були першими в світі та Європі. Таких перемог чимало. В цьому році ми вторі стали в світі, перші в Європі в командному зачеті. Сьогодні пауерліфтинг, я би сказав так, що, учитывая, що це не олімпійський вид спорту, він практично дуже плохо підтримується державством. Я би хотів поблагодарити руководство Коломиї і директора цього дворца спорту, що ми вимушені були перенести соревнования в Коломию, тому що нам негде було його проводити. Тобто ніяка область не бралась на проведення чемпіонату. Ми на цих змаганнях можемо навіть засчитувати світові рекорди. У нас все для цього є. У нас кваліфіковані судді, у нас є обладнання, у нас є все. Цьогоріч вперше чемпіонат відбувся завдяки зусиллям не лише Федерації з пауерліфтингу, а й Міністерства освіти. Це фінальні змагання по пауерліфтингу. Таким чином завершується спортивний рік. Серед неолімпійських видів спорту пауерліфтинг займає лідируючі позиції. Цей рік був як ніколи удачним для нас. Це можна не стеснятися і говорити об цьому. Був дуже більший успіх на всесвітніх іграх по неолімпійським видам спорту, де пауерліфтинг завоював максимально 9 медалей. Був чемпіонат світу, где принимали сборная команда Украины принимала участие не в полном составе, но тем не менее заработала в общей сложности 44 награды. І з них 13 золотих медалей. Одна із найважливіших проблем пауерліфтингу – фінансова. Через нестачу грошей не вдається зробити багато речей, каже Валерій Тимків. А є для кого. Хоча, звісно, ситуація в державі не надто позитивна. Місцеві бюджети теж проблемні. Через такі великі проблеми ми не могли відправити ні на чемпіонат Європи по жиму Чепіль-Марійку, не могли відправити на чемпіонат світу цю ж саму Чепіль-Марійку. Вона би мала можливість завоювати друге або третє місце. Проте за допомогою обласного управління, за допомогою нашої Коломийської міської ради якісь таки знаходимо кошти, і багато наших спортсменів з міста Коломиї такі були на міжнародних змаганнях. Хочеться зараз сказати, що Бабурова Ірина стала бронзовою призеркою чемпіонату світу по молоді в Швеції. Хочеться відмітити Назара Дячука, який став чемпіоном світу по жиму в Чехії. Хочеться сказати їм про Марійку Чепель, яка стала срібною призеркою чемпіонату Європи. Ну і також, як завжди, Інна Горобець підтвердила свій високий клас. Буквально недавно стала в Індії бронзовою призеркою чемпіонату світу серед дорослих. Ясно, якщо б було більше фінансування, було б більші можливості повести спортсменів. З інших видів спорту людина, якщо входить десятку кращих в світі чи в Європі, їх фінансують, їх хвалять, розказують. А в нас, наприклад, щоб попасти на міжнародні змагання з неолімпійського виду спорту, треба мати гарантію, що ця спортсменка займе призове місце, тоді може бути виділено якесь фінансування. А самі розумієте, що зараз і ця криза зачепила і наших спонсорів, і наших бізнесменів коломийських. І може ми не маємо можливості відправляти так само і бюджети міських рад, і обласної ради. Він не є такий наповнений, щоб надавати кошти, їздити на міжнародні змагання. Івано-Франківська обласна федерація пауерліфтингу – одна із найкращих в Україні. Вона приносить призові місця на європейських та світових змаганнях. На фінальних змаганнях в Коломиї переможці отримали медалі, а також цінні призи від Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту.